На вході температурний скринінг та антисептичні засоби. Для кожного відвідувача обов'язково масковий режим. Такі карантинні умови діють для всіх ринків, адже пандемія коронавірусу ще не поборена і розслаблятися зарано. Ринок Придніпровський відновив свою роботу ще з 13 травня, але і досі не всі підприємці повернулися на роботу. Дотримуємося всіх санітарних вимог, які пред'являються до роботи ринків. Це збереження здоров'я, напевно, да, було розрахований карантин був, але фінансово постраждали як підприємці, так і наше підприємство СП «Придніпровський ринок». Не всі підприємці ще змогли стати до роботи, але потихеньку набираємо оберти і сподіваємось на те, що у найближчий час будемо працювати в повну силу і ми, і підприємці, і буде процвітання, не таке, як було до карантину. Ринки, як і інші суб'єкти підприємницької діяльності, постійно перевіряють мобільні групи управління торгівлі міськвиконкому спільно з правоохоронцями. Сьогодні порушень у роботі не виявлено. Робочою групою кожен день здійснюється обстеження торгових об'єктів і закладів громадського харчування. Сьогодні ми обстежили ринок Придніпровський. При обстеженні суб'єктів господарювання, що знаходяться на ринку, вони також дотримуються карантинних заходів. У кожного продавця є одноразові пальчатки та антисептичні засоби. Також слідкують за дотриманням маскового режиму та соціальної дистанції. Підприємці дотримуються усіх умов роботи під час карантину, але зазначають, що кількість покупців значно зменшилася. Розстояння, перчатки, антисептик, салфетки є, маска, ну, все, і очки, все як положено. Людей, звісно, не дуже багато. Керівництво міста зробило все для того, щоб оця так називаємо зараза, яку ми не хочемо, щоб вона закінчилася. Якщо ми разом не переборемо ту ситуацію, яка створилася в державі та на нашій планеті, от вона буде безконечна. Ретельно за дотриманням карантинних умов слідкує і адміністрація ринку. Адміністрація поставила нам до відома для того, щоб на кожному робочому місці у нас були, допустимо, три маски, не одна пара перчаток, хоча б дві пари перчаток для того, щоб працювати, щоб ми протирали пол, обробляли періодично товар свій антисептиками. Всім бажаємо здоров'я, да, і вам теж. Нам, звісно, що треба додержуватися всіх вимог. Ринок Придніпровський працює щоденно з 8 до 15 години. Тож тепер у кременчужан знову є можливість придбати побутові товари та речі саме тут. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.